Знизився рівень води у річках Дністер та Турунчук. У басейновому управлінні водних ресурсів річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю запевняють, загрози більше немає, адже лише за добу рівень води впав на 5-10 сантиметрів. Наразі рівень Дністра по водпосту Маяки становить 173 сантиметри над нулем поста, а Турунчука по водпосту в селі Троїцьке – 246 сантиметрів над нулем поста. Вот за последние четверо суток уровень воды, вот при норме, как было в начале, там сбрасывали 2100 кубов, на сегодняшний день сбрасывают уже третьи сутки 720 кубов. Вот, это, считайте, в три раза упал уровень. Вода пошла резко на спад, уже те дороги, которые у нас на острове переливали, дороги уже сухие. Ну, уровень упав уже сантиметрів на 30. Нагадаємо, наприкінці червня спостерігався підйом рівня води до півметри. ДСНС готувалося перекрити частину траси Одеса-Рені.